Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Вбивство татарського це сигнал Путіна західним елітам, що він може контролювати своїх екстремістів. Ліквідацію пропагандиста займалося ФСБ. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив експівробітник КДБ і служби зовнішньої розвідки Росії Олександр Зеленько. Він додав, що іншим російським пропагандистам варто буде дуже уважними. Соловйову варто приготуватись. Він висловив впевненість у тому, що за ліквідацією владлена татарського стоїть російська ФСБ. Цей пропагандист сам собі підписує. Сав смертний вирок, коли бовкнув зайве на зустрічі у президента Росії Володимира Путіна з нагоди анексії окупованих територій України. Він показав себе як екстремісти, неадекват. Його голова була віддана Путіним заходу. Як же з доброї волі, мовляв, він готовий говорити з заходом. Всі, хто активно виступав проти та погрожував країнам заходу, Путін може віддати їх на відкуплення. Соловйову варто приготувати. Зазначив Зеленько. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там. А ми продовжуємо. В Росії може повторитись 1917 рік. На думку експівробітника КДБ, Путін сьогодні шукає зближення зі своєю армією. Він трима. Мається, що йгу міністр оборони Росії та Гарасамова, начальник генштабу російської армії, адже розраховує на їхню підтримку. В Росії може знову розпочатись громадянська війна. Є певні особи, які з легкістю знайдуть прихильників серед тих, хто вважає Путіна занадто ліберальним, і тоді повториться 1917 рік. Додав Зеленько. Варто нагадати, 2 квітня в кафе Санкт-Петербурзі, де проходив дворчий вечір російського пропагандиста Владлена Татарського, стався вибух. Він загинув, постраждало також 25 осіб. За попередніми даними вибухівку, начебто, принесла одна з учасниць збіговицька у статуетці. Вона подарувала татарському, у злочині запідозрили Дар'ю Трепову. СК Росії вранці 3 квітня повідомив, що дівчину затримано. Згодом відповідальність за вбивство татарського взяли так звані російські партизани. Вони заявили, що зробили це автономно, без допомоги іноземних спецслужб або структур. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук. Посилання в описі.